Стартували жнива. Першими збирати врожай ранніх зернових почали аграрії Одещини, Херсонщини та Миколаївщини. Які прогнози на врожай цьогоріч? Як на посіви вплинула відсутність зрошення через знищення Каховського водосховища? Говоритимемо з Денисом Марчуком, заступником голови Всеукраїнської аграрної ради. Пане Денисе, вітаю вас. Вітаю вас, Олексію. Добрий вечір. Добрий вечір. Почну не з врожаїв, почну з саміту. Як ви знаєте, в Швейцарії завершився глобальний саміт миру. Продовольча безпека – один з пунктів формули миру президента. Її обговорювали учасники саміту, тобто цей пункт. І от доступ до морських портів Чорного і Азовського морів – це критично важливо. Коли цей доступ, на вашу думку, може бути забезпечений, наскільки може збільшитись український експорт? Я думаю, що більшу частину ми забезпечили завдяки Збройним силам України, аналізуючи можливість руху гуманітарним коридором через порти Великої Одеси з серпня 23-го року по сьогоднішній день. Ми бачимо потенційне збільшення щомісяця. Якщо ми стартували з кілька десятків тисяч тонн, то на сьогоднішній день квітень і травень в сумі аграрної продукції було перевезено більше 11 мільйонів. Тобто, по факту, ми маємо повноцінну роботу з експортом морськими коридорами. І, звичайно, дуже важливим питанням вже руху кораблів – це є забезпечення інфраструктури портів. Тому що обстріли, бомбардування, які здійснює ворог, не тільки по критичній інфраструктурі, енергетиці, по цивільних наших об'єктах, вони дуже сильно б'ють по наших великих портах. І, звичайно, в цьому контексті, з точки зору обговорення з нашими партнерами, надання озброєння, надання систем протиповітряної оборони, які б гарантували безпеку, а таким чином гарантували можливість приходу іноземних кораблів, забезпечення безпеки життя екіпажем цих кораблів, це один із пунктів обговорень, в тому числі, які були на саміті миру. Ну і також дуже важливо це питання розмінування, тому що, щоб збільшити потенційний наш експорт, нам потенційно потрібно збільшувати площі засіяних території, а власне розширений це площі можна за рахунок деокупованих територій Харківщини, Миколаївщини, Херсонщини. Але щоб це зробити, потрібно розміновувати. І тому фінансова підтримка з боку наших партнерів, вона є теж дуже важливою в цьому аспекті. Ну і, власне, логічно переходимо до початку жнив. В середині червня на півдні вже почалися жнива в нашій країні. На які врожаї ми цьогоріч можемо розраховувати? Які прогнози? Так, якщо дивитися, південь України вже активно в фазі збирання нового врожаю. Миколаївщина, Херсонщина, Одещина. Зараз ми будемо бачити частково приєднання інших областей. Якщо дивитися в сумі, він не буде значно менший порівняно з минулим роком, тому що, дивлячись на те, що там були певні прогнози в кінці квітня, що він буде менший, але не суттєво, тому що завдяки опадам, які вийшли весною, нам вдалося все ж таки збільшити попередні показники. В цілому ми розраховуємо, що врожайність на території України по зерновій олійній групі він буде фактично десь в межах 75-76 мільйонів тонн зернових олійних. Це є досить такий хороший врожайний показник, враховуючи, що для забезпечення продовольчої безпеки всередині країни нам, наприклад, потрібно порядка 5-6 мільйонів тонн пшениці. Зберемо ми в межах її десь порядка там 18-19. Тобто буде досить такий суттєвий показник для експорту. Тому в цілому продовольча безпека і експортний потенціал, який буде давати валютні виручки України на сезон 24-25, маємо, скажімо так, розраховувати у фінансовому плані не гірше, ніж був попередній сезон. Ну і ще одне запитання хочу вам поставити. У нас буквально менше 2 хвилин. Минув рік після теракту росіян на Каховський ГЕС. Як на врожайність вплинула ця катастрофа? Ну і відсутність зрошення? Ну, звичайно, що зрошення – це ключовий момент для півдня України. Багато хто з товаровиробників ним послуговувався, але треба відзначити, що більшою мірою потерпіли ліва частина Херсонщини, тобто лівобережжя, яке знаходиться в тимчасовій окупації. Ми не маємо ще доступу проаналізувати ситуацію, але маючи такі інсайдерські, скажімо так, звіти, ми бачимо, що на тимчасово окупованій території через відсутність води врожайність зменшилась фактично на 50-60%. Також це частково буде торкатися і тих частин контрольованої України, де вода через відсутність Каховського моря не постачає. Тому це одне з ключових моментів після повернення, скажімо так, всієї частини України,
після перемоги України війни відновлення Каховського моря з точки зору стратегічного забезпечення прісною водою для споживання людей і з точки зору зрошення для вирощування продукції має бути один із пунктів нашої держави для відновлення півдня України. Ну і ще одна хвилина залишається і запитаю, якщо можна коротко, що в нас зі зберіганням зерна? Чи збільшилася ця проблема, чи залишається вона? Критичною залишається проблема для деокупованих територій, тому що ворог знищив дуже багато кількість зерносховищ. Але зараз виходимо такими модульними елеваторами, тимчасовими такими зберігальними системами, полімерними рукавами. По мірі можливості і потреб буде збільшувати і надавати товаровиробникам для того, щоб новий врожай був захищений. Пане Денисе, я вам дуже дякую за коментар. Дякую. Вибачте, що коротко. Це Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Дуже вам дякую, на все добре. До побачення.